Всіх вітаю на каналі. В цьому випуску ми вам більш детально розповімо про топ-3 новини, які ми для вас підібрали з двох минулих відео. Відразу до вас прохання поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост. Приємного перегляду! Відразу поговоримо про те, як конструкторське бюро «Луч» та підприємство «Мотор Січ» розробляють ударну версію гелікоптера з керованими ракетами. Що стосується нових керованих ракет, їх розробляє конструкторське бюро «Луч». Як повідомляється, розробка ракети зараз на завершальній стадії. Мова йде про нову кориговану ракету РК-10, яка буде працювати в тандемі з оптико-прицільною станцією на ведення нового покоління. Дальність пострілу ракети 10 кілометрів. В першу чергу ракета буде використовуватися в складі високоточного комплексу озброєння українських гелікоптерів. Своєю чергою державне підприємство «Ізюмський приладобудівний завод» на виставці показав зразок оптико-прицільної станції на ведення нового покоління. Ця новітня станція оснащена потужною тепловізійною оптикою, що дозволяє виявляти цілі та наводити на них високоточне озброєння. Коли нову ракету та цю новітню станцію буде дороблено до кінця, їх встановлять на модернізоване підприємство «Мотор Січ Гелікоптер Мі-8». Гелікоптер оснащений потужними турбогвинтовими двигунами, а також скляною кабіною, в якій всі індикатори були замінені на електронні дисплеї. Мені відразу сподобалась ця новина. Сподіваюсь, компанії повністю зроблять цей ударний гелікоптер, який буде стояти на озброєнні нашого війська. Якщо тобі теж сподобалась ця новина, тоді зараз напиши коментар під цим відео та додивись його до кінця. Тепер переносимось на Харківський бронетанковий завод, який в 2020 році модернізував 11 танків Т-64 зразка 2017 року. Працівники підприємства, окрім базової модернізації, також запровадили на відновлених у цьому році машинах кілька додаткових покращень. На танк була встановлена сучасна система управління вогнем, яка забезпечує інформаційну перевагу над противником. Завдяки станції оперативно збирають та доводять точну інформацію до всіх танкових екіпажів про ситуацію на полі бою. Також була встановлена камера заднього виду, сигналізація критичних режимів роботи двигуна, сучасний тепловізор та інші невеликі доопрацювання. Крім цього, на танк були встановлені новітні засоби ураження противника, що дає змогу значно підвищити бойову ефективність бронемашини. Як зазначив директор заводу, оснащення танка сучасними системами пришвидшує процес управління засобами розвідки та прицілювання зброї. Всього ж на теперішній час Харківський бронетанковий завод виготовив 162 танки Т-64 зразка 2017 року. Бажаю заводу успіхів у модернізації та будуванні різних бронемашин для нашого війська, які будуть постачатися до різних підрозділів. Якщо ти теж бажаєш успіху Харківському заводу, тоді просто зараз постав вподобайку цьому відео та підпишись. І третя новина з Київської області, а точніше з міста Бориспіль, де збираються побудувати новий завод з виробництва автоелектроніки. Бориспільська районна державна адміністрація та підприємство «Костал Україна» підписали меморандум про будівництво заводу з виробництва мехатронних виробів. Завод зведуть на територію Дударківської сільської ради. Завдяки втіленню даного проєкту буде створено 900 нових робочих місць. На будівництво цього заводу компанія витратить 13 мільйонів євро та ще 26 мільйонів євро для його оснащення необхідною технікою. А зараз трохи інформації про компанію «Костал Україна». Це дочірня компанія німецької фірми «Леопольд Костал», яка складається із 31 компанії. Компанія була заснована в 2016 році у місті Переяславі та розмістилася на території орендованого корпусу заводу «Київприлад». Підприємство займається виготовленням автомобільної електроніки, контактних систем, промислової електроніки, автоматичного обладнання. Станом на 2019 рік колектив компанії «Костал Україна» нарахував близько 1000 працівників. Вважаю це дуже гарною новиною, так як нашій країні зараз потрібні будь-які закордонні інвестиції, а також нові заводи та нові робочі місця. Якщо ти теж так вважаєш, тоді зроби репост цього відео.
В нашій країні багато розумних людей та висококваліфікованих фахівців, через що є надія, що країна буде розвиватися навіть в складні часи для світу. Якщо цей випуск викликав в тебе приємні враження, покажи його рідним та знайомим. Дякую кожному за підтримку каналу. Вже післязавтра, у вівторок, на каналі буде нове відео у нашому звичайному форматі. Також, якщо є бажання, поширюйте наші випуски в різних спільнотах та соціальних мережах. Всім бажаю всього найкращого. До наступного випуску!